Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алферов, і сьогодні я вам розповім, як було утворено та що означає червоно-чорний прапор. Чи справді це прапор української повстанської армії, чи це прапор організації українських націоналістів, чи це бандерівський так званий прапор? Про це все поговоримо далі. І, власне, ви знаєте, що найдивовижніше, ми абсолютно знаємо, що значить ці кольори, червоний та чорний, і ми абсолютно знаємо, яка барва має бути згори червона, а знизу чорна. Ми знаємо, що значення цих барв відоме. Червона – це кров пролита за змагання за незалежність України, за соборність, за революцію, повстання та відновлення української держави. Ну а чорне – це символ української землі, на яку крапала кров українців. І ми знаємо точно, що означає цей прапор. А от чи ми знаємо його історію? І тут, ви знаєте, для багатьох буде певний такий шок-контент. Отже, почнемо розповідати з того, що цей прапор, він не з'явився дуже давно. Але перед цим я хочу подякувати всім своїм дописувачам, коментарям, людям, які підтримують, поширюють мої відео, ну, власне, лайкають, коментують. Дякую, дякую, друзі. Разом ми переможемо в інформаційній боротьбі. Так само дякую своїм патреонівцям, патронам та всім, хто фінансово підтримує. Друзі, щиро всім вдячне за підтримку. Всім, всім, всім. Отже, про червоно-чорний прапор. Ви знаєте, дійсно, червоний прапор, ми знаємо, використовувався в часи Русі, в часи козацтва. Червоно-чорний прапор, оцю от поєднання двох кольорів, ми бачимо на картині Іллі Репіна або Ріпіна, ну, власне, нащадка козаків Ріп, де на його картині запорожці пишуть листа турецькому султану, бачимо замотаний синьо-жовтий прапор та замотаний червоно-чорний прапор. Ну, чи консультував з приводу червоно-чорного прапора Репіна Яворницький Дмитро, наш історик, я не скажу. Але, бодай, комісія прийняла, що там обидва прапори є історичними. Комісія, до речі, яка, власне, затвердила, що ця картина не має якогось різночитання в історичному контексті. Так от, в чому справа з червоно-чорним прапором? Ну, ви знаєте, в козацтві є прапори, серед козацьких прапорів, і чорні, і червоні, але от поєднання червоно-чорної смуги, ну, серед тих пам'яток, що до нас цього часу дійшли, нема. Хоча вони, можливо, були і раніше, просто, ну, ще не збереглися. Але слід зауважити, що з кінця 19 століття і на початку 20 століття червоно-чорний прапор або чорно-червоний прапор у вигляді двох полос або ж двох діагональних смуг відомий в Європі та в Америці. Саме такими прапорами позначали себе демонстранти за права трудящих. Так? І, ви знаєте, страйк – це чорний колір і червоний колір якраз цієї робітничої потуги та революції. Ну, от якраз тому європейці мають розуміти, що ці кольори для них були абсолютно звичайними. А от в контексті України, коли ж він виник, цей червоно-чорний прапор, так от історія достатньо заплутана. І вона має величезні різні акценти, про які ми сьогодні, ну, трошечки поговоримо. Отже, після завершення визвольних змагань, коли використовувався офіційно синьо-жовтий прапор, інколи використовували жовто-блакитний прапор, в Україні з'являються різні спортивні організації, в тому числі, наприклад, такі як Пласт. І от в пластовому куренні «Лісові чорти», один з найпопулярніших загонів цього бойскаутської української організації, у них використовувалися, власне, червоно-чорні барви, і навіть пісня, яка була складена Тарасом Крушельницьким у 1929 році, можливо, багатьом з вас відома, це «Гей-гу-гей-га, чортими лісові», то там співається про те, що прапор червоно-чорний – це наше все добро, червоне – це кохання, а чорне – пекло дно. І от, власне, таке пояснення було у лісових чортів. До речі, коли оунівці прийняли, коли утворилася організація українських націоналістів, то вони позичили цю пісню і співали її в такий манер, що прапор блакитно-жовтий – це наше все добро. Блакитно-жовтий.
Це співали оунівці, позичивши цю пісню у лісових чортів. Але так чи інакше ми маємо говорити про те, що червоний-чорний прапор начебто виникає абсолютно прозоро в документах, а саме в резолюції другого великого збору організації українських націоналістів, який пройшов 4 квітня 1941 року. І саме другою постановою цього збору було те, що організаційним прапором, тобто був прапор, який вони визнавали за прапором держави синьо-жовтий, а от організаційним прапором ОУН, і не просто ОУН, а відгалуження ОУН, бо ми знаємо, що організація українських націоналістів після смерті, після вбивства Євгена Коновальця розковалась на дві конкретні частини. Одне крило очолював Андрій Мельник, полковник Андрій Мельник, а друге крило, так званих революційні, так, ОУНівці, очолив Степан Бандера. І от, власне, інколи ми бачимо скорочення ОУН-М – мельниківці, і ОУН-Б – бандерівці. Так от, власне, на другому зборі цього бандерівського крила 4 квітня 1941 року проголосили, що синьо-жовтий прапор – це державний прапор, а от організаційним прапором є червоно-чорний. Проте, в тій же постанові було зголошено, що а саме, який порядок кольорів і все інше, як він буде використовуватися, які конкретні розміри, це все буде, власне, визначено окремою комісією. Проте це був квітень 41-го року, і зрозуміло, що вже 30 червня 41-го року бандерівці проголошували українську державу у Львові, і зрозуміло, що до великого другого збору чи створення окремої комісії справа не дійшла. Проте саме тоді ж було використано червоно-чорні кольори як організаційні, але де юре ніколи так і не були визначені за організацією українських націоналістів. Тобто вони апріорі вже такими вважалися після війни, а от перед війною нічого подібного. І якраз коли ми говоримо, чиї ж прапори червоно-чорні, УПА, Українсько-повстанської армії чи ОУН, то виходить так, що такий казус, що ОУН прийняли ці барви як організаційні, але так і не пояснила, яким чином вони використовуються, який розмір цього прапору, так, його форма. Тож, можна сказати, що до юра ОУН це не встигло зробити. І в контексті української повстанської армії. Українська повстанська армія використовувала синьо-жовті прапори. Жовто-сині прапори використовували бойові загони мельниківців. А от якраз українська повстанська армія, синьо-жовті прапори, що, власне, теж було певною, скажімо так, сферою впливу ОУНівців-бандерівців, які визначали, що синьо-жовтий має бути прапор. Але про червоно-чорний. Отже, українська повстанська армія використовувала державні прапори синьо-жовті. І в десятки, в сотні разів рідше, в рідших випадках використовують червоно-чорний прапор. Бо радше він був другорядним прапором і окремо не використовувався, виключно доповненням до синьо-жовтого прапору. І це була якраз сила впливу ОУНівців, так, організації українських націоналістів, яка, організовувала українську повстанську армію в першу чергу, так, і старшина з якої, складалася от старшина якої була в переважних випадках належала до ОУН. Отже, українська повстанська армія насправді не мала прапору червоно-чорного. І це ми маємо з вами розуміти. Це був додатковий прапор до синьо-жовтого прапору. І про це, до речі, свідчать не просто якісь обшуки, карні справи, чистові справи КДБ, а про це свідчать і повстанські пісні, і, власне, те, що ми маємо в своїх розпорядженнях в архіві Української повстанської армії. До речі, сам Ніл Хасевич, видатний графік, який дуже багато намалював, і бофонів, це такі спеціальні гроші, бофон, бойовий фонд, так, які видавали повстанці селянам замість того, що вони брали у них харчі для своєї їжі, для харчування з абсолютно конкретною видачею цього бофону, цих грошей, квитанцій, тобто квитанції довіри, облігації довіри, так, таких справді грошей. Так от, Ніл Хасевич, який вирізав ці кліше для бофонів, для листівок, він завжди вирізає там синьо-жовтий прапор та червоно-чорний, але завжди червоно-чорний прапор
Він супроводжується емблемою ОУН. В колі це був трикутник донизу гострим, так? А в центрі це був такий меч, хрестоподібний меч з тризубом в центрі. Тобто навіть Ніл Хасевич, вирізаючи свої для гравіювання ці дошки, він прекрасно розумів, що так і не було визначено оцієї емблеми прапору ОУН. Так? Але це була така, вона була достатньо умовно ним створена, так, для власне цих кліше. До речі, Ніл Хасевич розробив і в тому числі відзнаки для української повстанської армії, які на стрічках мали червоно-чорні барви. Хоча це якраз пояснює те, що вже на момент української повстанської армії, хоча і не всі повстанці могли навіть бачити цей прапор, але він вже тоді вважався прапором більше революційним. Революційним прапором боротьби. І був доповнюючим прапором до прапору державного. Ну і що найцікавіше, те, що, власне, коли ми говоримо про УПА, то у нас є така певна асоціативний ряд, що в діаспорі українській люди, які вважалися безпосередньо борцями за українську незалежність і вставали до лав руху опору України в боротьбі за незалежність, тобто до української повстанської армії, ті, хто вийшов з України, і ті, хто допомагали підпіллі, створювали підпіллі, стали асоціюватися з українською повстанською армією, це зазвичай були оунівці. Так, люди, які належали до організації українських націоналістів, і от їхні барви, червоно-чорні, були партійними, точніше, організаційними. Тому, власне, і з ними почали асоціювати якраз українську повстанську армію вже в діаспорі. І, зрештою, це призвело до того, що в пізніші часи, вже в 70-80-ті, червоно-чорний прапор став асоціюватися, власне, з УПА ще більше. І цьому є достатньо цікаво показовий факт. 1964 рік, Дмитро Павличко і пісня про два кольори. Так? Ви розумієте, що червоне – це любов, а чорне – то журба. Я розумію, як і ви всі розумієте, що цю пісню в СССР ніколи б не пропустили, якби ці два кольори асоціювалися у ГБшників з українською повстанською армією. Тож ми маємо тут зрозуміти, що справді червоно-чорний прапор – кольор боротьби, але все ж таки цим буржуазно-націоналістичним прапором, так званим, так, совєти вважали все ж таки синьо-жовтий. Ну, а зрештою, на кінець 80-х років починають піднімати червоно-чорний прапор, як саме прапор боротьби, революційної боротьби, прапору революції і боротьби за українську незалежність. І він завжди піднімається другим після синьо-жовтого прапора. Тож ми в тому числі можемо спостерігати, що на початку 90-х років націоналістичні організації, дуже багато які продовжують своє існування з діаспори сюди, перебираються або ж відновлюють своє існування чи створюються заново, вони використовують ці червоно-чорні боротьби, кольори для своїх прапорів. Ну і зрештою, безперечно, червоно-чорний прапор поступово переходить в наше з вами поле як прапор революційний, прапор боротьби за незалежність, за державність. І таким чином він у нас з'являється періодично на майданах і зрештою з'являється вже під час Революції Гідності, а потім він переходить як одним з прапорів, стає і наших добровольчих батальйонів, і зрештою сьогодні ми його бачимо так само на лінії фронту з 2014 року, і тепер для нас червоно-чорний прапор, справді це є додатковий другий прапор після прапору державного, прапором революційної боротьби та боротьби за незалежність. Ну, друзі, ось так, така от історія цього прапору, тож ми прекрасно з вами тепер можемо зрозуміти, що він насправді де-юре не був прапором оунівським, УПА так само використовував синьо-жовтий прапор, і це був прапор другий. І таким чином, це цікаве явище, коли ми сьогодні в державі маємо, ну, от, два прапори. До речі, це явище характерне для багатьох держав. Я хочу нагадати вам навіть країна Нідерланди, де використовують як прапор національний
не офіційний прапор, а помаранчевий колір. Так? І це теж цікаве явище, хто хоче, почитайте більше. Тож, друзі, ось така от історія нашого червоно-чорного прапора. Достатньо заплутана, але ще найцікавіше, він все ж таки прапор самостійно сам себе зробив насправді. І люди, які його тримали в руках, були настільки ідейно чистими, що вони змогли за цим прапором провести інших людей, і прапор став асоціюватися з боротьбою. Дякую, друзі, всім, хто слухав, хто лайкає, коментує. Дякую своїм підписникам. Друзі, і під червоно-чорним прапором, в тому числі, ми переможемо будь-яких ординців, що сьогодні прийшли на нашу землю. І я хочу наголосити, віримо в Збройні Сили України, в Нацгвардію, в тероборону. Віримо і тримаємо кулаки за азовців. Дякую всім, хто слухав це відео, дивився. І нагадаю, що з вами був український історик Олександр Алферов. Слава Україні!